Вони повертаються додому. Тіла шістьох захисників у п'ятницю відвезуть у різні куточки України. Троє із них – добровольці із розвідгрупи «Патріот». Забрати їхні тіла приїхали бойові товариші, рідні та близькі з Івановки, Нової Каховки та Бурштина. Хлопці загинули в селі Катеринівка, це у Донецькій області, героїчно обороняючи територію від бойовиків. Побратими загиблих розповідають про них зі сльозами на очах. Микола із позивним «Артист» у мирному житті знімався у кіно. Пережив Іловайський котел. Був разом із Ісою Мунаєвим, коли той загинув. Вадим із позивним «Сідой» довгий час жив в Америці, досконало володів англійською. В Україну повернувся ціленаправлено, аби захистити кордони рідної держави. Вдома на тата так і не дочекалися двоє маленьких дітей. Приїхали за тілами рідні далекобійника Дениса. Він мріяв потрапити саме до батальйону «Патріот», потрапив, прослужив там недовго і ціною власного життя врятував товаришів. Вічна пам'ять героям. Побратим, вони погибли як герої, захищаючи нашу країну. Вони дійсно положили за нас душу, своє тіло. Це були настоящі герої України. І вони залишаються в наших серцях, як герої. З артистом, позивний артист, з Ніколаєм ми познайомилися, ще коли він був бойцом батальйону Жихара Дудаєва. Внешне, може, він був не такий імпульсивний, але в бою відкривалися якісь черти характеру, і він міг підтримати товаришів і йти сміло. З Вадимом ми були дуже близькими друзями. В Бурштині осталась жена, дочка 5 місяців, син 3 годика. Ден, Денис, він був недавно в батальйоні, але недавно ми робили доставку гуманітарного грузу в Трьохізбінку, і він був з нами, прикривав нас, і був такий... Ну, светлый, хороший человек. Планы боевиков нарушены. Вот. Они в тот день отошли. Вот. Бой продолжался после нашего отхода допоздна. Вот. То есть, в принципе, до глубокой ночи. Вот. В принципе, я думаю, это направление можно считать уже теперь безопасным. Учитывая, что это село находится под контролем Украины. Вот. И это только наши действия подтверждают, что насколько небезопасна линия соприкосновения, хотя сейчас действуют минские договоренности. То есть группы заходят, группы работают, всячески провоцируют вот, на активные действия ВСУ. Вот. То есть ну, довольно-таки сложная зона,